Чернігів увійшов до категорії міст України з найбільш сприятливим бізнес-кліматом та ефективним економічним врядуванням. Такий результат показало дослідження, яке проводило агентство USAID у січні-квітні 2020 року. В кожному з міст-учасників проведено щонайменше 200 інтерв'ю з підприємцями, а також досліджувалися офіційні дані. Індекс конкурентоспроможності показує, зокрема, наскільки легко розпочати свою справу, отримати доступ до публічного майна, наскільки серйозні існують місцеві регулювання тощо. Враховувалися навіть неформальні платежі та корупція. Цей індекс досліджує саме контекст міста, а не регіону чи країни. Це є дуже корисною рисою, оскільки дозволяє врахувати місцевий контекст, особливості і зрозуміти у і національному, і місцевому рівні, в чому є, де які слабкі сторони або переваги. USAID проводило дослідження у 24 містах України. Найкращі результати Чернігів показав у категоріях започатковування бізнесу та безпека ведення бізнесу, посівши третє місце в обох. Наступні дві хвилі дослідження індексу конкурентоспроможності заплановані на 2021 та 2023 роки у 45 та 60 найбільших містах України відповідно.